Це ділянка автомобільної дороги державного значення Н-03. Так вона виглядала взимку 2020 року. Зараз тут триває поточний середній ремонт дороги протяжністю 4 кілометри 600 метрів, розповідає начальник дільниці Богдан Проценко. Зараз укладаємо нижній шар покриття. Зробили кілометр дороги в двох шарах і зараз приступили до другого кілометра в нижньому шарі. На цій ділянці автошляху проєктом передбачено розширення дороги, додає Богдан Проценко. Тут буде по одній полосі в кожну сторону, але ще буде 2,5 метри в асфальті. Це як узбіччя, укріплене асфальтом. Тобто, якщо буде тихохідний транспорт їхати, то можна буде з'їхати на узбіччя і пропустити поток машин. Рух автомобілів дозволено однією смугою. Через це утворюються затори, каже регулювальник реверсивного руху Олександр Мороняк. Реверсний потік автомобілів регулюється в денну добу десь хвилин 20 з обох сторін. А от вже після закінчення робіт дорожніх, там вже регулюється по останній машині, бо потік дуже маленький. На ремонт цієї ділянки дороги Н-03 Житомир-Чернівці із Державного дорожнього фонду взяли 160 мільйонів гривень. Про це каже фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталія Колодій. Та додає, підрядник дає гарантію на 5 років. За ходом виконання робіт стежать наші інженери технічного нагляду. Тобто є закріплений за цією ділянкою інспектор, який контролює і потім приймає роботи. Якщо є якісь порушення технологічного процесу, тобто робиться припис і зразу повідомляється замовника, і роботи тоді не приймаються. Ділянка дороги буде завершена у червні 2020 року, каже Наталія Колодій. Ідемо на випередження. Окрім цієї ділянки, де ми знаходимося, так є ще роботи ведуться на двох ділянках капітального ремонту. Це біля сіл Антонівці і Вихлівка. Також невдовзі будуть розпочаті роботи біля Правдівка. Зараз проводяться тендерні процедури. І ще проводяться тендерні процедури на три ділянки поточного середнього ремонту цієї ж автодороги. Окрім того, ще на цій дорозі ми будуємо обхід міста Дунаївці. Там більше 3 кілометрів – це третя черга, яка теж цього року буде завершена. Цього року заплановано відремонтувати 40 кілометрів автодороги Н-03 Житомир-Чернівці у межах Хмельницької області, додає Наталія Колодій. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.